А термин «первая аннексия» появился достаточно недавно. Вот это произошло после второй, скажем так, аннексии 2014 года. Почему до этого в дискурсе присутствовал вот этот, даже в Украине, термин «присоединение»? Как вы считаете? Я не зовсім з вами погоджуюся. Я в 2006 році захистив кандидатську дисертацію якраз по подіям кінця 18 століття, пов'язаним з захопленням Російською імперією Кримського ханства, власне, Криму, і я в своїй дисертації оперував саме анексія. Тобто те, що цей термін з'явився в суспільно-політичному дискурсі після другої анексії, це після анексії 2014 року, це зрозуміло. Тому що до цього часу, власне, особливо це російська історіографія і колишня радянська історіографія, і, власне, дореволюційна російська історіографія, як правило, вживали термін «присоединення» або «воссоединення». Власне, «воссоединення» це вже з радянської історіографії пішло, і, власне, в сучасній і російській історіографії, і в російському суспільно-політичному дискурсі, і, власне, і це використовується в інформаційній війні проти України, власне, саме термін «воссоединення Крима з Росією». Насправді, зрозуміло, що це була анексія, це було збройне захоплення території суверенної держави. Формально на 1783 рік це була суверенна держава Кримське ханство, хоча зрозуміло, що незалежність воно отримало в 1774 році саме за наполяганням і за активного сприяння в лапках Російської імперії. Для того, це була така комбінація. Тобто спочатку було відторгнення від Османської імперії в 1774 році, відповідно до Кучук-Енерджинського мирного договору, Кримське ханство стало незалежним. Зрозуміло, незалежність це була в лапках, оскільки, починаючи, власне, з 1774 року, активне втручання Російської імперії, ми можемо згадати там про ставленика Шагін-Гірея, він не один був, але такий найбільш яскравий приклад – це Шагін-Гірея, постійне втручання в внутрішньополітичні справи Кримського ханства, насадження розколу, власне, можемо говорити про громадянську війну в Кримському ханстві, і внаслідок цього знекровлене Кримське ханство в 1783 році впало жертвою Російської імперії. Тобто це, власне, були як військові дії, так і зовнішньополітичні, і насадження внутрішньополітичної кризи. Какие уроки из той истории мы сегодня можем вынести? И достаточно ли мы популяризируем у нас в Украине эти события? Чи достатньо ми популяризуємо? Завжди можна сказати, що недостатньо. Але насправді все-таки українське суспільство дізнається, власне, правду про ті події 1783 року. До речі, ті події 1783 року, вони стали передумовою для подій 2014 року. Тому що, починаючи з 1783 року, відбувається активна зміна демографічної ситуації, і, власне, кримські татари з більшості в 1783 році, попри те, що вже в 1783 році і навіть кількома роками перед тим почалася масова еміграція кримських татар з Кримського ханства, власне, з Криму. І внаслідок цього, починаючи з 1783 року до 1944 року, коли, власне, весь кримсько-татарський народ був депортований за межі Криму. Потім друга половина ХХ століття, і ми бачимо, що зараз ці процеси, власне, повторюються, відбувається витіснення кримсько-татарського народу і, власне, перетворення його з корінного народу і України, і Криму, власне, на таку абсолютно соціологічну демографічну меншість. Які висновки можемо зробити? Висновки дуже прості. Російська імперія, власне, Російська Федерація, як і Російська імперія, вона переслідує свої виключно меркантильні інтереси. І в 18 столітті, і в 21 столітті головне значення Криму для Росії – це військово-морська база. Це плацдарм для подальшого наступу, для ведення агресивної зовнішньополітичної діяльності. Тобто і в 18 столітті Крим був плацдармом для реалізації так званого грецького проекту. Зараз ми знаємо, що Російська Федерація насичує Крим озброєнням, деякі експерти кажуть, можливо, і тим, яке здатне нести ядерне
ядерні боєголовки. Тобто, власне, і тоді, в 18 столітті, і в 19-му, і в 20-му, і особливо в 21-му, пов'язано з другою анексією Криму, Автономної Республіки Крим Російської Федерації, власне, це військово-морська база. Головне завдання. Тобто, про якусь долю кримсько-татарського народу, власне, не йдеться. Тобто, для Російської Федерації дуже бажаним був би такий сценарій, аби кримські татари поступово просто-напросто залишили Кримський півострів. І, в принципі, Російська Федерація, і політичний істеблішмент Російської Федерації, і, власне, та окупаційна влада в Криму, яка там функціонує з 2014 року, вони роблять все для того, аби зробити життя кримських татар нестерпним. Ми знаємо переслідування Меджлісу кримсько-татарського народу, ми знаємо переслідування за релігійною ознакою, ми знаємо про переслідування, власне, і діячів кримсько-татарського народу, громадських діячів. Тобто все це робиться для того, аби зачистити цю територію, яка, ще раз повторюся, для Путіна є виключно військово-політичним плацдармом. Військовим плацдармом, тобто є військово-морська база в Севастополі і, власне, завдання перетворити Крим на величезну військово-морську базу. Для подальшого наступу, знову ж таки, ми знаємо про агресивні плани Російської Федерації, і вони не обмежуються виключно Україною. Україна – це лише етап на шляху до великої європейської війни. Спасибо вам, Богдан. Это был Богдан Короленко, начальник отдела Украинского института национальной памяти, кандидат исторических наук.